Всім привіт, 10 серпня. Встаю, а в нас дощик іде. І саме головне, що перед цим його зовсім не стояло. У нас якось все виходить наоборот. Коли стоїть, його нема. Коли не стоїть, тоді йде. Ну, подивимося, що воно накапає. Тучки таке, вроді, як і затягнуло. Ну, що я знаю. Буде він цілий день чи не буде. Як кажуть, побачимо. Так, лазив тут, лазив так. Зайшов до сусіда подивитися. Що тут робиться в кукурудзі. У нього тут сімена крутенькі сіяні. Бачите, який дощик пройшов. Бачите, тут грязючку собі зібрало біля корінця. Тільки вже їй особо вже той дощ не нужен. Тут бачите, в дуряді одна пилюка. І хоч запилені. Тільки теж таке, бачите, десь є. Тут дебелий залився. Тут нема. Є трошки. Тут нема, нема, нема. Нема. Тут там нема. Тоже шулячив. Короче, кукурузи цей рік нема. Це з тим розчотом, що тут з добривами сіялось. Рано сіялось. І крутенькі сімена сіялись, не якісь там хотини чи щось друге. Такий цвіт має. Мараненько сіялось. Короче, немає хороших качанів. Таких сантиметрів по 10. Ціли десь 15, може. Де-не-де. Так що такі будуть врожаї. Така соя. Якби не моя. Таке з пів метра. Таке бобики. Трохи щось там є. Один. Тут один. Тут три, можна сказати. Один. Три. О, три штучки. Ну, така ще доволі і держиться. Зараз ось розлупаю, подивлюсь, що там внутрі. Така соя, десь більша, десь менша, звісно, і тут, я думаю, багатенько останеться. Пробую, блін, оце ж тут знизу коснуть, це десь от так ось коснеться, в лучшому случаї. Вже листя потихеньку скидає. Ну таке, бачите, цей рік, ще можна сказати, щось і вистріли. Це по соняху посіяно. Ну таке, прикольно. Одне, звісно, сюди туди погілкувалося. Трохи. Трохи як начіплялося. Тут ось якийсь тут стрес був чи що. Що воно тут. Дай не воно. Короче, це. Одне, що це якраз і сонях косить, і сою, блин, і оце з тими люфтерами. Та зніми та постав. Щось мені більше горох подобається. Там і соломку можна затюкувати. Коровки хорошо, свині теж їдять. Не знаю. Щось будемо думати. Так, добре. Зато кролики тут, чи зайчики хорошо пасуться, бачите. Скільки удобрені наносили. Короче, де не глянь,
Одне удобрення. Все. Короче, макухою тут сероть. Перерабатують і сероть. Так. Альдазорчик. Пізній посів. Ще бачите, куди цвіте. Бачите, трошки. Ну, соняху ще. І ще все. Це ще цвіте. Це все вже наливається. Ну таке. Містами, дивися, і серединка налилася, а містами біле. Це тут сонях по соняху. Ну таке, нормально. Щось буде. Понятно, що є сів такі. Такі. Тут вже непонятно, що взагалі буде. Або отут. Ну, щось теж якась сімочка є. Ще така доволі трохи крупненька. Коли знаю, кум тільки при началі, як землею займався, взяли землю. Це ще було начало 2000-х. Коротше, задіскували, там був сонях. І нічого, коротше, не робили. Даже не полили, нічого, просто забросили той кусок. А потім приїхали, а там падалися, повсходило так хорошо. То я пам'ятаю, ми там косили ще щось. Около десятки ще й насипало. Грубо говоря, нічого не робили. Все, бачите, де пропуски. Така шляпенця, якби отакі всі були. Йо-моє, оце б я танцював би. Дивіться, яка сімка крупна. І все тут запилено, все чітко. Якби отакі всі були. Так, бачите, яка пустота. Ну нічого. Трошки, звісно, тут і моя помилка була. Ну, без цього, як кажуть, не буває. Так, а це приїхали на Бомонт. Все це, виходить, сімена від Агроритма. Що Альдазор, що Бомонт. Геть слабеньке. Серединка пуста. Получається, це 1 травня посіяно по кукурудзі, а Альдазор, виходить, по соняху 20 травня. Так і виходить, всі. Середня шляпка така невеличка. Все без добре, всі, але що тут, що там. От тільки там при началі декілька кругів буде. Коротше, дали такі добрива на випробовування. Типа як макуха гранулірована. Ну, я так поняв, воно з соняшника, а тільки там щось якісь добавки якісь добавлені. Ну, тут вроді б то ще щось і буде. А тут ось воно буде. Коротше, отака середня шляпка, отака. Є там. Трохи більше і менше є. Отак починає міняти колір. Листя вже нижній ярус. Отак, це щось уже болячка, все, бачите, гниль. Капець. Листя тут. Так, вроді б то масово не бачу. А є воно ще один бачу. Там якийсь є. А й воно є, ти бачиш. Коротше, я й тоді казав, що Альдазор мені більш подобається. Трохи, звісно, бур'янець. Гранд Стар, коротше, тут погано сработав. Тут був і ґрунтовий був. І потім Грандстаром
по 50 грам, а тільки прилипача не було, а карбамід. Ну і коротше, воно щось погано сработало. Там, виходить, по соняху сработав прилипач, давав, то там, звісно, краще спрацювало. Просто там, де вже був перерощий, то його вже якби і не взяло. Оце таке. Ну, а зараз заїдемо, подивимося ще на Белу. І там рядом вже біля Бели, ну коротше, не хватило Бели, досіяли бомондом. Трішки дощик ляпає, воно десь з тих країв, воно десь отам Кременчуг. Дивлюсь, воно стоїть такий хороший. Ну, вроді б то як і до нас щось іде, бо трохи ляпає. Ось ти на сідушку. Там дощик ляпає. Думаю, покажу, яку я саму кращу у нас кукурузу бачив. То бачите, де трохи пропуски. Аж по два качана. Даже тут є. А тут тим більше. Ну, не така, щоб, звісно, бомбова. А воно б ще тут, я тут думав, що тут краще. З краю глянув, вроді така бомбезна. Ось тут така. Не дуже ахті. Даром тільки став. Да, качанчики геть маленькі. То воно там з краю буде витоптано. Коротше, нема його і тут. Ось такий качан. Тут нема, тут таке, скажуть, ні о чому. Нема, короче, і тут кукурузи. Я чую, не так з краю, скільки раз проїжджаю, дивлюся, думаю, ось качаняки дебелі. Воно там на краях, де трактор витоптав, мабуть. Так що кукурузи цей рік не буде. Може, де не де. Де може дощики прошли. Ну, у нас тут не було дощі, то у нас тут ряд лі буде. Щось таке ляпає. І хмар немає. Таке ото. Це все у людей сонях по соняху. Так, приїхали на Белу. Короче. Така собі Бела. Вже бачите, який цвіт. Вже скоро й косить будемо. Думаю, мать до кінця серпня той. У мене який мутант, блін. Пипіт. Що тут є щось? Ну, теж такі середні шляпки. Будемо надіятися, що за счет густоти щось сипне. Бо висів ставили 4,2 на метр, там 62 чи 64 тисячі, не помню. А по факту трошки більше, бо сімена, хто знає, в Бели міленькі. То якби там ще й не хватило, бомондом там досівали, зараз під'їдемо, побачимо. Та воно там відлічається, видно, що зеленіше. Да, здорових шляпок, звісно, немає. Ще й серединка така. Полупуста, блін. Оце Бела то вроді б то й непогано роди, блін. Ну рано посіяно тут теж 1 травня посіяно. І дивлюсь, в цьому году, хто трошки пізніше посіяв, трошки краще посіяв. Хоча я думав, що це з тією жарою, думаю, хто перший посіяв, той типа й вискоче. А воно, бачите, і отак даже буває. Тоже вже листя вже сохне вже. Готується вже до уборки. І до віддачі урожаю. Так, ну що, під'їдемо зараз там ще глянемо. Так, оце все Бела, а це все бомонд. Воно і тут усе по краю. Краю все обсівався, а тут уже бомонд. Все, межа. Зеленіший.
Тоже шляпок немає. Це по стерні посіяно. Земелька м'якенька. Шляпок немає. Нічого не наросло. Не на белі. Даже на белі якісь більш рівномірніші, чим по бомонду. Тут якось отаке. Те вище, те нижче. Там більша, там менша. Так що. Ну, тут теж кусок такий дебеленький, сіяний, мать більше гектари. Бомонда. Тоді будемо бачити. Кружок зробимо того. А це, мать, пізніше буде коситися. Ну, теж будемо бачити, де більша врожайність буде. На белі чи на бомонді. Як на мене, мені кажеться, що бела більше дасть. Ну, а там теж, бачите. Це, мать, теж на, мать, бомонд. А хоча й на белі воно є. Що воно, блін, цей рік за фігня якась, блін. Взагалі вже сухий. Вже косить треба їхати. Так, добре, поперли ми домой. Так, і що ми тут маємо? Короче, чуть-чуть більше 3 мм випало. А у нас опадів. Ляпало і щось більше. Нема, десь пішло до людей. Не хоче нас радувати дощиками. О, дикі кабани воно. Короче, утром встав, а жінки нема. Короче, бросила мене. Тепер я залишився сам. Надо, мабуть, якусь шукати собі жіночку. Так, ладно, пішов я тоді шукати, може когось знайду. Що, бублик, осталися ми, да? Самі на хазяйстві, самі тепер будемо поратися. Все буде тепер на наших руках. Ай, блін! Ух та! Кінь, блін! Ти вже здоровий хлопчик! Хіба так можна стрибати? А? Та хорош! Ми на голову вистрибнеш. Посю суданку на вечір, корова. Я один прохід зробив, а тепер вже на другий пішов. Так, уже лоба поналожував. Зараз ще піду телятком. Та й будемо потихеньку зводити скот. Бублик прийшов допомагати, так? Да? Ти кажу, нічого робити не хочеш, так? Да? Ах, ти ж собака такий. Оці кулакові, блін, гуси, качки задовбали, блін. Спокою геть немає. Дикі кабани. Кабасики. Ванну приймають. Грязьові ванни. Застряв, кажу. Пацики на моциках. Так, дертишку свиням набираємо. Зерничко потихеньку йде.
отак у ліфтерах понабиралось водички. Ось так 3 мм назбиралось. Тут уже висохло, тут вообще нема. Десь видно, ось сюди дірочка. Бублик, тебе що не поять? Чи те сушняки? Вони якісь, видно, бухали, блін, диви. Того щось корче, цього сушняки. Ребята, де ви гуляли, а? Де ви гуляли? Так, ребята, позводив. Йдемо по коровок на ставочку, як вам. Тихесенько. Так, коровок гоню. Помощники. Коровки самі дояться. Котики пробу знімають. Молока напився. Тепер можна і спати лягати, да? Та нічого я тобі не даю. Я тебе просто знімаю. Так що улибайся. Не хочу улибатися. Так, все, попорались. Собачкам їсти дали. Можна йти митися, бритися та лягати спати. Да, котяра? Все, каже, спокійної ночі всім. Дякую за увагу. До наступних відео.